А от що стосується нашого членства в коаліції, я з цього приводу вже зробив офіційне звернення і заяву. Ніяких переговорів про формування нової коаліції ми не беремо, ніяких ходжень до цієї коаліції, яка є, а насправді її немає. Тому що всі говорять, що є коаліція, але ніхто не бачив 226 голосів за цю коаліцію. Жодних переговорів про входження до цієї коаліції не ведемо. Є антикризовий план, який передбачає першочергові економічні заходи, заходи посилення обороноздатності, безпеки країни, які запропонувала радикальна партія. Коли пішов у відставку уряд Яценюка, ми презентували публічно цей план. І ми пропонували під цей наш антикризовий план створювати коаліцію. Нас не почули, подерибанили посади, дві фракції, загнавши тушок до фракції БПП, створили коаліцію номінально. Угу. Окей, створюйте під посади, нас посади не цікавлять. У нас є план дій, якщо вони не готові поділяти наш план дій, значить ми на наступних виборах виграємо. До парламенту ми візьмемо більшість, і я не створюватиму ні з ким ніяких коаліцій. А ми одноосібно візьмемо владу і будемо керувати країною і реалізовувати наш план. Але ж попередній секунду. У попередній частині ви казали, що треба робити, щоб платити менше. Я думаю, що людям цікаво не питання оцих підковірних інтриг, коаліції і так далі. Ну, цікаво, а людям справді це інше найбільше, так само найбільше людям цікавить одне. Щоб була робота, щоб була достойна зарплата, щоб вони свої останні гроші не виносили за тарифи ті драконівські. І вони хочуть чути, пенсіонерів цікавить, щоб пенсія нормальна була, щоб ціни на ліки були доступні, щоб бо старість не радості, людям хочеться полікуватися, не помирати через те, що не мають медичної допомоги. І щоб менше платить, обдіралука всі ці тарифи.